шановному Олегу Березюку сказав про те, що я не згоден з ним щодо податку на виведений капітал. Податок на виведений капітал – це податок в інтересах сировинної економіки, в інтересах великих корпорацій і латифундій. Цей податок не підтримує розвиток малого і середнього бізнесу, який мав би бути базою для економічного розвитку в Україні. Під розмовами про податок на виведений капітал олігархи хочуть отримати податкові преференції. Ціна втрат до бюджету – мінімум 50 мільярдів гривень. Тому наша команда не підтримує податку на виведений капітал. Натомість ми пропонуємо звільнення від оподаткування, коли йде оновлення основних фондів, модернізація, енергомодернізація. Це те, що треба для того, щоб Україна не торгувала сировиною. Тому що коли нам розказують, що хтось там перекриває дороги, щоб отримувати ПДВ на продаж сировини за кордон. Минулого року Україна продала майже 42 мільйони тонн зернових, зерна. Отримали виручки валютної 3 мільярди доларів. А якби продали не зерно, а хоча б найелементарнішу переробку, борошно, то отримали валютної виручки не 3 мільярди доларів, а 6 мільярдів доларів. Тому торгувати зерном, торгувати сировиною, торгувати необробленим лісом – це злочин проти українців, це прирікання назавжди бути бідними і залежними. Це те, чого від нас всі хочуть, щоб Україна торгувала дешевою сировиною і дешевою робочою силою. І тоді Україна всім буде зручна, тому що ви не знайдете жодної іншої країни в світі, яка торгує сировиною. Всі борються за ринки, всі борються за робочі місця. Подивіться, між Сполученими Штатами і Євросоюзом уже торгова війна починається. Тому що Америка бореться за робочі місця, і кожна країна бореться за робочі місця для своїх людей. А ми замість того, щоб боротися за робочі місця для українців в Україні, ми дозволяємо, нехай їдуть по закордонах, піднімають інші економіки, а натомість Україна буде торгувати сировиною, робочою силою. А потім хочемо, щоб Україна була достойна, багата, щоб не побиралися. Ну це неможливо апріорі. Це неможливо, коли ти торгуєш сировиною і робочою силою. Замість того, щоб торгувати продукцією з високою доданою вартістю і створювати робочі місця для висококваліфікованих трудових кадрів всередині країни. Тому ми і добиваємося від уряду, щоб вони відновили державне фінансування професійно-технічної освіти. У нас сьогодні відплив кваліфікованих робочих кадрів, як наслідок не буде кому завтра працювати. Через низькі зарплати. Бо зарплата мінімальна в Польщі 500 євро, а в Україні 120 євро. Тому нагальне ключове питання, єдина можливість зупинити трудову міграцію – це підвищення реальних доходів. Тому сьогодні мінімальна зарплата 3700. Ми вимагаємо від уряду внести зміни до державного бюджету і встановити мінімальну зарплату хоча б на рівні 5,5 тисяч гривень на місяць. Підвищення мінімальної зарплати потягне за собою підвищення середніх зарплат по країні і підвищення пенсій. Оце є реальна боротьба з бідністю, з корупцією і відновлення економіки. Підвищення доходів українців. І коли нам Міжнародний валютний фонд диктує умову «Ви не піднімайте зарплати», ну, звісно, їм вигідно, щоб в українців не було високих зарплат. Тому що дешева тоді робоча сила з України поїде в Польщу, в Португалію, в Америку, в Італію і по всіх світах. І там їм, нашим людям, платять нормальну зарплату. А коли ми добиваємо, щоб в Україні піднімали зарплату, нам Міжнародний валютний фонд каже, ні, не можна піднімати зарплату, бо буде інфляція. Може, взагалі треба припинити виплати зарплати, щоб не було інфляції? Я знаю одне місце, де немає інфляції – на кладбищі. А в економіці є інфляція. А коли неправильна економічна політика, то й стагнація. І сьогодні саме таку політику ми спостерігаємо в Україні. І тому ми пропонуємо міняти цю політику. І вимагаємо від уряду підвищення зарплат і перерахунок пенсій. Не лише для військовослужбовців, а й для колишніх колгоспників, у яких величезний трудовий стаж, але через мінімальну зарплату, яка була в колгоспі, багато хто з дідусів, бабусів ще за трудодні працювали, за галочку. Сьогодні ці достойні люди отримують мінімальну пенсію. Тому перерахунок пенсій і підвищення зарплат як реальне подолання проблем міграції, подолання бідності.